Ми попрацювали. Зараз є велике відео з нього з поясненнями. Це те, що я жіноче зробила за ніч. А це такий короткий реліз. Коротенький. Це фази розвитку жіночого для вичищення або для праці з фазами Луни і для закриття гештальтів дитинства. З різних тут буде ще ембріон для закриття гештальтів. Тут ще буде декілька фаз. Це Венери палеоліту різних місць, і тут буде майже 30 різних тих, що я полюбляю, які дуже хотіла б мати як енергію на алтарку. Тут попа не такі ж самі в енергії, як на ніч брити. Це я захотіла трохи відволіктись і більш високі вібрації, щоб вирівняти усю шкалу частот. І тому швиденько зробила собі і Єгипет, палеоліт та середнє царство, але дуже крихкий воск. Ну, майже неможливо працювати з деталями. От так от я попрацювала цю ніч. І ще чоловічі фігурки, але це інша історія, вона буде в закритому доступі з працею з вогнем, з медитаціями та техніками різноманітними і по чистках, і по запуску намірів, і запуску енергії, і для створення нових історій, нових ідей для втілення. Там буде про кундаліні, про силу життя та творчості. Там будуть фалічні символи із фігурками чоловіків, просто фалічні колоси, такі символи. Все як в палеоліті.